Школу у селі Комиші збудували майже 40 років тому. Відтоді капітальних ремонтів не проводили. У грудні минулого року розпочали масштабну модернізацію закладу. Буде проведено утеплення фасаду, фундаменту, утеплення покрівлі, буде замінена каналізація, буде замінена електромережа вся повністю, буде замінена теплопостачання. Крім того, відремонтують підлогу, стіни та стелі. Ремонти виконують у актовій та спортивній залах. Окрему увагу проєктанти та будівельники приділяють інклюзивності закладу. Загальна вартість будівельних робіт на сьогоднішній день складає близько 40 мільйонів гривень. Кошти виділяються, на ці кошти робляться роботи. Капітальний ремонт з термомодернізацією закладу виконують за рахунок інфраструктурної субвенції від держави та коштів місцевого бюджету. Приємний і правильний випадок, коли є ефективна співпраця обласної адміністрації, народних депутатів і громади. Проводяться роботи по утепленню, заміну вікон, внутрішні роботи. По суті, ми маємо комплексну модернізацію, комплексне осучаснення даної школи. Навчальний заклад є опорним для Комишанської громади. Далі плани не менш амбітні – створення на його базі ліцею. Взагалі для самого закладу оце утеплення, оце термомодернізація, це сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми побачимо економію коштів. Роботи в рамках програми «Велике будівництво» планують завершити до кінця 2022 року. Зараз ремонт виконаний на 45%. Учні Комишанської школи із нетерпінням чекають на оновлення приміщень. Клас. Тут ремонти роблять і будуть хороші класи. Тетяна Мостіпан, Віталій Старостенко. Новини СТС.